вихідними в рамках 7-го туру першої ліги футбольний клуб «Кремінь» на домашній арені зустрічав Донецький «Олімпік». Від початку у першому таймі гра складалась не дуже радісно для кременчужан. Гості здебільшого володіли м'ячем та створювали гольові моменти. І хоч у гравців «Кременя» також були шанси відкрити рахунок, перший тайм завершився з рахунком 0-0. Гра була важка, перший тайм був більш-менш в боротьбі. Дуже команда пресингувала в першому таймі, як ми, так і вони. Не вийшло забити ні одною, ні другою командою. Пішли на перерив, так сказати, з моментом, але 0-0 на табло. Долю зустрічі вирішив другий тайм, у якому гравцям футбольного клубу «Кремінь» вдалося вийти вперед. У середині другого тайму рахунок відкрив Віталій Бойко. Він отримав пас від Сулеймана Сідхалілова та наважився на дальний удар з лівої ноги та не прогадав. Голкіпер «Олімпіка» був безсилим. Варто відзначити, що Віталій Бойко другий тур поспіль забиває м'яч у вороту супротивників. Приємно, мабуть, всім вигравати. І мені, як тренеру, приємно, мабуть, хлопці отримали. В первую очередь моральное удовлетворение. Невзирая на то, что мы выиграли, игра была напряженная. И по большому счету легких игр не будет. На останніх секундах матчу господарі знову відзначились. Після подачі з лівого флангу Ігоря Кошмана остаточний рахунок зустрічі встановив Євген Мурашов. Він у падінні вдарив м'яч головою та попав у ворота «Олімпіка». Матч завершився з рахунком 2-0 на користь кременчуцьких футболістів. Головний тренер «Кременя» відзначає гарну гру та задоволений результатом. Я дуже радий, що хлопці, перше, виконали установку на гру. В ігрі допустили минимальное количество ошибок. Единственное, что вот это при счете 1-0, когда Придун убежал с фланга и отдал передачу вдоль ворот, это был голевой момент. Ну, к сожалению или к счастью, соперник его не реализовал, и в концовке мы забили второй мяч. Також велику роль зіграли і вболівальники, які підтримували наших спортсменів та мотивували на подальшу гру. Дуже приємно, коли за тебе вболівають, що кричать, що тебе підтримують. Коли ти граєш на виїзді і тебе не підтримують, дуже тяжко грати. Коли болельщики кричать, тебе підганяють вперед, приємно. Приємно, вони вболівають, і ми граємо за себе і за них. Після 7 турів «Кремінь» набрав 9 очок та піднявся на 7-му сходинку у турнірній таблиці першої ліги. У наступному турі першої ліги «Кремінь» зіграє вдома з «Агробізнесом». Матч відбудеться 10 вересня. Тож побажаємо кременчуцьким футболістам успіху та перемоги. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.